Вообще крыша бомба. Да, на распир не целый занимает, уже добрый. И на ведро, и на распир. Кош выконываем зуб, седло толстые, мяки саморизы, желтые. И свяхи дублюются. Целый был куток, так распир не целый, не добрый. Компенсую. И сюда у нас приклеится паробарьер. Тут буде перехресне утеплення, приклеєний паробар'єр сюди. Маврилат виконано на нівелювання 25 мм. Розтворена шпонка, нівелювання горизонту. І маврилат набірний, довгий, більше 6 метрів, з трьох дошок, скручений, сухий. Утеплення зони маврилата. Ця отак ми утеплюємо зону маврилата. Тут ще складаємо вату. Бань-бань. Підрізаємо. Відрізаємо нижче так на сантиметр півтора, щоб мембрана легенько провисла. І це все закриваємо клеєм і клеєм, щоб вітер не роздував. А сюди підійде до цієї вати утеплення мансарди. І це буде утеплено і пожежний розрив буде. Найкраще утеплення вентканалів екструдованим пінополістиролом. Да? Тут має бути 150 мм, але в нашому випадку 50 мм буде утеплення. По ряду причин. Це ватою. Тут відстані на утеплення. Тут глибина на утеплення фронтона. І виконаємо. Дуже моцно вийшло. Буде все чітко. Сейсмічні заходи. Оце сердечники. У нас це обов'язково. Лайки ставимо. По-любому. Що скажеш? Диванный эксперт, ты же лучше знаешь. Кто додивився до конца, ставим лайки и пока.